Відправити уряд Гройсмана у відставку можуть уже цього четверга. Про це сьогодні домовилися на Погоджувальній раді. Ще депутати не зрікаються наміру змінити виборчу систему і на майбутнє таки запровадити відкриті списки. А від Володимира Зеленського парламентарі зажадали законопроекту про імпічмент президенту. Політиків слухала Олена Гончаренко. Суперечки у Верховній Раді, чи законний розпуск парламенту, дискутували голови фракцій. 62 депутати оскаржуватимуть указ президента в Конституційному суді. Народний фронт вважає, для дострокових виборів немає юридичних підстав. У «Батьківщині» з цим не згодні. Коаліція існувала до 17 травня. Юридичний факт розпаду коаліції був зафіксований заявою фракції Народного фронту і оголошенням відповідної заяви з трибуни Верховної Ради. Саме тому ми наполягаємо, що указ про розпуск є брутальним порушенням чинної Конституції. Президент мав повне право розпустити парламент. Ви знаєте, що коаліції не існує, і це факт абсолютно очевидний. І все це, що відбувалося в парламенті, всі голосування відбувалися на базі домовленостей поза межами коаліції. Відставку уряду і прем'єра депутати розглянуть у четвер. Готові на майбутнє змінювати виборчу систему. Ми підтримували і завжди підтримуємо пропорціональну систему з відкритими списками. Я наголошую, з відкритими списками. Це дуже важливо. І якщо це питання буде винесено на порядок денний, ми готові працювати. Я розумію, що там багато, 4 тисячі правок, але все це можна пройти. А потім обіцяють перейти до імпічменту президенту. Розглянуть законопроект про тимчасові слідчі комісії. Саме в ньому норма про імпічмент. Якщо Зеленський не внесе документа сам, депутати підготують свій. Закон про імпічмент. І під час виборчої кампанії на цьому неодноразово наголошував ще кандидат в президенти Володимир Зеленський. Парламент не може чекати безконечно. Ми повинні приймати рішення. Документ у Зеленського вже готовий, запевняє його представник у парламенті. Нагадує про інші законопроекти, більш болючі для обранців. Скасування депутатської недоторканності та відповідальність за незаконне збагачення. Головне, щоб обранці не порушували процедуру голосування. Володимир Олександрович попросив Верховну Раду звернути увагу на те, що більше так діяльність будуватися не буде, більше кнопкодавства не буде, більше порушення 150 разів ставлення не буде, тому що він скористається своїм правом президента не підписувати такі законопроекти. Сам Зеленський закликав депутатів не використовувати трибуни Верховної Ради для особистого піару, а голосувати за реформаторські законопроекти. І сподівається, що парламентарі не будуть псувати закони, цитую, традиційними корупційними витівками. Попри те, що ваша діяльність майже остаточно знищила легітимність Верховної Ради, у вас є шанс хоч трохи відновити довіру суспільства до представницької демократії. Для цього потрібно лише почати нарешті голосувати за реформаторські законопроекти, які були розроблені українськими та західними фахівцями. Володимир Зеленський, президент України. Ці питання депутати, очевидно, розглянуть наступного пленарного тижня, адже працюватимуть 2 тижні поспіль. Олена Гончаренко, Леонід Попович та Юрій Керча. Сьогодні канал «Україна».